Руський мир прийшов на нашу землю та повністю змінив наше життя. Ми стали сильнішими та витривалішими. До війни ми працювали з боєприпасами, які залишила Перша та Друга світові війни. Але все змінилося. Через військову агресію Російської Федерації Україна стала однією з найзабрудненіших боєприпасами країн світу. Нам знадобляться роки, щоб очистити територію. Зараз небезпечно ходити в ліс, на водойми, поля, де проводилися бойові дії. Наближатися до розбитої ворожої техніки. Заходити до покинутих споруд та будинків. Помітили підозрілий предмет? Не наближайтеся. Повідомте рятувальників 101 або Національну поліцію 102. Бережіть себе.